сьогодні будемо танець вчити, танець солохи. Ми будемо ліпити вареники. А хлопці не пускають Елю до вареників. Танцювати. А ми бавимося, ми стрибаємо, бігаємо, граємо ігри, рахуємо. Подивитись на наймолодших учасників конкурсу учнів перших-четвертих класів прийшли їх батьки. І якщо ті хвилювання за свою малечу не приховували, то юні артисти на сцені почували себе досить впевнено. І не дивно, адже готувались до виступу від жовтня. Маленькі дітки, яким лише 6 років, але вони вже хочуть показати свої вміння і таланти. Батьки дуже нам допомагають в цьому. Вони шиють яскраві, красиві костюми для своїх діток. У третій школі Тернополя є чимало хорових і танцювальних колективів. Деякі з них вже мають звання народних. Лише в початковій школі у нас є хор молодших класів, хор «Солов'ята», вокальний ансамбль «Веселі нотки». Також 12 хореографічних колективів. Всі вони працюють на базі школи і, наскільки це можливо, ми створюємо всі умови для розвитку творчого в нашій школі. Управлінням освіти передбачено на міському огляді такому фестивалі тільки один колектив, який танцює – народний танець, один бальний і один сучасний. В той час, коли самі чуєте, що в нас є 39 таких колективів. Але зате ми щороку проводимо в травні місяці великий такий звітний концерт колективів всіх художньої самодіяльності перед батьківською громадськістю. 14 березня переможці шкільного етапу візьмуть участь у загальноміському конкурсі оглядів.